то ви там стріляєте. Якщо вони лізуть сюди, то даємо відпір. Чаще вже, бо у нас з'явилося більше. Вооруження більше. Весна ради зовсім. Тому що я надію, що це відчот того, що вже скоро закінчиться це все. Виженемо цих хлопців, чи підарів, як краще сказати. Хто у нас зараз там? Крамар? Ну, за останнє час просто що вони вже бояться робити прориви, проходити. Бо коли вони починають, отримують відсіч і дуже гарно. Робота заключається в тому, щоб знайти цель, саму, як би сказати, саму жирну ціль. Це не простий там копач, який переходить там і починає копати щось у бліндаж, а якесь кулеметне гніздо, яке може нанести велике ураження нам. Його треба зачистити. Є снайпери, такі ж самі, як ми. Це теж пріоритетна ціль, яку треба знайти і знищити першим, як вони знайдуть нас. Змін нема. Вони як працювали артилерію, так і працюють. Просто чим далі, воно йде менш-більш затихання. Що в артилерії, що в авіації. По ходу сказується на них таке, їхня кількість БК, воно таке зменшується в них.